Культурний хаб Вінниця продовжує працювати в режимі нон-стоп. Від початку повномасштабного вторгнення Росії наше місто координує прийом і розподіл волонтерських та благодійних вантажів. Аби систематизувати усі зусилля, у Вінниці створили міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Його очолив Володимир Гройсман. Запропонували Володимиру Борисовичу очолити цей штаб, він погодився на це. Слідуюче питання, це важливе, я думаю, що ми вже розпочали, облаштували кол-центр. Наше завдання сьогодні, завдання штабу – забезпечити якісну координацію волонтерських організацій, наших можливостей місцевих і також всіх волонтерських організацій, які будуть з нами співпрацювати в інших регіонах. Координаційний штаб працюватиме у трьох важливих напрямках. Перше – це гуманітарні питання. Друге – це питання, пов'язане з роботою біженцями. Це теж міжрегіональна співпраця, міжрегіональна робота, тому що торкається багатьох регіонів, в яких зараз йдуть активні бойові дії і люди виїжджають. І третє – це економічні питання, які теж потребують міжрегіональної координації. Це переміщення, розміщення підприємств, це працевлаштування людей, які перемістилися. Список актуальних потреб буде формуватися відповідно до запитів громад, військових частин, а також міст, де ведуться бойові дії. Аби бути на зв'язку 24/7, у штабі вже розпочали роботи із запуску кол-центру. Є програмне забезпечення, яке буде давати нам змогу розуміти, яка гуманітарна допомога до нас надходить, яка гуманітарна допомога в нас є на складах. Відповідно, будемо відпрацьовувати логістику щодо доставки допомоги, яка буде надходити за кордону. І, відповідно, будемо розподіляти її по запитам, які будуть надходити до нас. Враховуватимуть в роботі і потреба Вінниччини. Адже нині у наших громадах проживає вже понад 60 тисяч переселенців із регіонів, що найбільше постраждали від рук рашистів. Наші вінничани, жителі області, вони вже теж виснажуються в плані матеріальному і фінансовому, а враховуючи, що порушена логістика з доставки різного роду предметів і товарів, створюється дефіцит. От саме над цими всіма речами ми будемо працювати як єдине ціле. Працюватимуть, як вже звикли у Вінниці, відкрито і прозоро. Про кожен крок волонтерів штабу звітуватимуть. Допомога надаватиметься лише через офіційні листи. Відтак кожен отримає те, чого дійсно потребує. І кожен вантаж доїде до свого місця призначення. Все потрібно впорядкувати. Треба забезпечити прозорість, підзвітність людям, щоб люди розуміли, що відбувається, як це все постачається, хто є відправниками цієї необхідної гуманітарної допомоги або ті, хто приймають людей. Крім того, керівництво міста та області ще раз закликали вінницьких підприємців по можливості відновлювати робочий процес, аби зміцнювати економічні тили України. В режимі 24/7 продовжує працювати гуманітарний хаб Вінниця. Сотні пунктів з допомогою щоденно сортують волонтери та розподіляють за потребами у міста, де ведуться активні бойові дії. Напередодні дві вантажівки вщент забиті продуктами. Вінниця отримала з Нідерландів. Загалом 23 тони гум допомоги. Далі вантаж відправили у регіони, що потерпають від обстрілів рашистів, блокади та гуманітарної катастрофи. До Харківщини, Київщини, Полтавщини та Сумщини. Частину допомоги доправили і до Чернігова. У вантажі – засоби гігієни, побутова хімія та теплі речі. Вінницькі волонтери зібрали для наших захисників техніки на понад 1 мільйон євро. Зокрема, це військове спорядження, оптика, засоби захисту та дрони. І вже готують усе необхідне для відправки. Тут є все. Тактичне спорядження, спальники, каремати, медицина, тепловізори, прилади нічного бачення, там, фонарі, продукти харчування. Також спільно з волонтерами з інших країн закуповують автомобілі. Лише за останній місяць на передову хлопцям відправили вже близько 18 авто. І на цьому не зупиняються. Два джипи повеземо. Один з Литви. Придбали, допомогли придбати литовці, там Йонас Охман. Ось, а другий ми збирали кошти, самі купили в Польщі. Вчора одну автівку передали вже в Києві нашим кіборгам.
Ось і другу поженемо зараз. Денис зі своєю командою вже не один рік допомагає хлопцям на фронті. Ще з початку загострення ситуації у Східній Україні в 2014-му ремонтували техніку та автомобілі, аби ті служили справно на благо нашій країні. Та ми все робимо, все, що треба. Десь треба поїхати, поїдемо, треба щось справити, справимо. Головне, щоб була від цього того всього користь. Ремонтуємо. У мене є помічники. Зараз вони працюють над автівками, також там декілька військових автівок працюють над ними. А я, як маю час, то я їду. Тобто все, що в наших силах, ми стараємося допомогти. Волонтери постійно на зв'язку з хлопцями на передовій, аби точно знати, які саме речі, у якій кількості і куди потрібно доставити. Впевнені, злагоджена та скоординована робота кожного українця обов'язково приведе нас до перемоги. Чисіллю єдиною харчуються містяни. Тільки за тиждень оптові торговці продали солі більше, ніж за 3 довоєнних місяці. Таку статистику навів заступник вінницького мера Андрій Очеретний. Він попросив земляків не створювати ажіотажу і не запасатися сіллю наче на півжиття. Її постачання до вінницьких торгових мереж налагодили. Спільними зусиллями міська, обласна влади та бізнес відпрацювали нові логістичні маршрути, аби мешканці не відчували дефіциту цієї приправи. Тому немає жодного сенсу спустошувати полиці і закуповувати сіль про запас. До того ж, і ціни на неї продавці не підіймають. Вінниця продовжує приймати переселенців і також намагається допомогти їм будь-якими способами. Уже в зазначеному та домовленому місці втретє допомагають діткам забезпечити їх усім, що їм необхідно і що вони не встигли взяти з собою, коли тікали з дому. Волонтери не припиняють роботу ні на мить. Гуманітарну допомогу збирають щоденно. Роблять це безкорисливо. Кажуть, хороші справи не потребують розголосу. Тому організаторка не на камеру розповідає, чим займається. Ми представляємо благодійний фонд «Зимородок». Надана гуманітарна допомога нашими друзями з Німеччини. І це вже в третій раз ми робимо цю акцію для вимушених переселенців. Надаємо дитяче харчування, памперси, дитяче пюре, а також дитячий та дорослий одяг. Сьогодні ми ще плануємо роздавати молоко, яке в тетрапаках, щоб люди могли його також використати за своєю потребою. Черга вишикувалась чималенька. Найбільше тут людей, які вимушено переїхали із Чернігова, Харкова та Маріуполя. Аби отримати речі, достатньо показати документи з містом прописки. Якщо ж потрібне дитяче харчування та засоби гігієни, то свідоцтво про народження дитини. Ми в'їхали дійсно, коли дуже бахкало, дітки наші були дуже злякані. До цього тиждень були і знаходились в підвальних приміщеннях. Діти взагалі приїхали у нас без нічого. Все, що ми взяли, це мішок картошки, коли їхали. Дуже дякую цій допомозі зареєструватися. Ми ще не зареєструвалися, так як велика черга, щоб отримати продуктові набори, але чекаємо. Ми вже були, по-моєму, в 4 чи 5 було цих роздач, то головне, що малому взяли. Харчі, памперси, якісь там речі. Дитина маленька ще, самі знаєте, 1,8 – це ще памперси, давай. Збирають волонтери і одяг для захисників. Особливо потрібні чорні футболки, шкарпетки та спідня білизна. Допомагати намагаються усі. Буквально щойно до волонтерів підійшла жінка, яка придбала пачку шкарпеток, аби передати нашим хлопцям на передову. Каже, що і у самої 2 сини. І з такими людьми приходить віра, що ми дійсно зовсім скоро переможемо. Сухий закон для представників структур правопорядку. На Вінниччині нові обмеження продажу алкогольних напоїв. Відсьогодні в магазинах нашої області заборонили продаж спиртного працівникам Збройних сил України, Національної гвардії України, територіальної оборони та інших військових формувань, а також людям, які мають зброю. До уваги вінничан. На час воєнного стану ходити до лісу заборонено. Відповідний наказ підписав начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Все для того, аби звести до мінімуму кількість пожеж. Табу поширюється на усі лісові масиви на території області, особливо в прикордонних районах Вінниччини. Втім, на силовиків, військових, рятувальників та лісівників обмеження не поширюються. У
Уже третій рік поспіль наприкінці березня у Вінниці відкривається муніципальний велопрокат з участю Next Bike. Ці залізні друзі вже чекають на зустріч з вами. 110 велосипедів розмістилось на 25 станціях. Кожна є на мапі у мобільному додатку Next Bike. Протягом сезону і активізації сезону кількість велосипедів буде збільшена, я думаю, десь порядка до 160 велосипедів, але знову ж таки це все регулює безпосередньо компанія-оператор NextBike, зважаючи на завантаженість і взагалі потребу. Цінова політика залишається такою ж, як минулого року. Разова поїздка тривалість в одну годину коштуватиме 25 гривень. Вартість місячного абонементу – 250. За річний доведеться викласти 1150 гривень. Всі 25 станцій, як і в минулому році, коли мережа була розширена, всі працюють в повному обсязі і система запущена в комплексі. Вінничани та гості міста залюбки обирають двоколісний транспорт. Одні розцінюють це як розвагу і гарно проведений час. Для інших це спосіб пересування – екологічний і мобільний. Рух – це завжди щось круте. І це допомагає відволіктися від якихось своїх буденних справ, безпосередньо від даної ситуації, яка в країні. І це дуже класний дозвіл провести його з своїми друзями, зі своєю родиною. І справді допомагає відволіктися. Рекомендую кожному це зробити. Нині у Вінниці 90 кілометрів велодоріжок. І щороку на двоколісні пересідає все більше містян. Корисними покатушки на велосипеді будуть навіть у воєнний час. Це укріпить організм і допоможе у боротьбі зі стресом. Тож не забувайте тішити себе приємними дрібницями навіть у буремні часи. Повернутись до улюбленої справи. Половину свого життя Радомір вправно орудує фігурами зі стародавньої індійської гри. Попри юний вік, хлопчик легко відправляє дорослих в шаховий нокаут. І я професіонала виігрував. А все тому, що шахи тренують сіру речовину мозку, розвивають логіку, тож корисні навіть в епоху штучного інтелекту. Мозгами потрібно думати. А ще це корисне дозвілля, каже хлопчина. Особливо, коли дітям доводиться годинами сидіти в укриттях, не маючи змоги ганяти разом із друзями в дворі. Я вінце, то що нам надає тут туди-сюди ганяти. Ну, був більш, ніж був більш. Так можна кожен день. Миколаїв, Маріуполь, Харків, Суми. Рідні міста цих діток вже понад місяць обстрілюють із градів російські окупанти. Щоб відволікти малечу від страшних спогадів, для них організували майстер-клас з гри в шахи. Треба їм дати цікаве дозвілля, щоб вони були, займалися якимось цікавим хобі. Шахи – це така гра, що можна грати навіть без партнера. Можна взяти на телефоні, на планшеті пограти або з друзями. В своєму рідному Маріуполі братик Максим та сестричка Аня вправлялись лише в шашки. Ми раніше думали, що треба грати от так. А оказується, бити можна тільки от так. А от так от не можна. Тож вирішили, перше, що зроблять, коли прийдуть додому, запропонують батькам придбати шахову дошку. Іграємо в телефони, іноді в місті з нашою собакою Руфусом. Не уявляє життя без інтелектуальних ігор і заповзятий шахматист Єгор Сум. Хлопчина знає про шахи все. Каже, половина його однокласників відвідують такі гуртки. А от в його сім'ї захоплення шахами передається з покоління в покоління. Мене навчив мій дідусь. Він теж дуже багато грав в шахмати. І ще в школі я рекомендую шахи, а не в телефоні. Захопившись спілкуванням з нашою знімальною групою, юні гравці запросили нашого оператора Володимира Гірявенка на шаховий двобій. У дружньому турнірі переміг Миколаїв. Економіка міста має працювати. У цьому переконані підприємці Вінниці. Попри складний час в Україні, вони продовжують працювати та забезпечувати усім необхідним містян. Підприємства десь приблизно до 5 березня боялися виходити на роботи, вважаючи, що можуть бути прямі ракетні удари. Сьогодні, дякуючи тому, що ми врегулювали цю ситуацію, ПВО наше працює, більшість змогли вийти на роботу і працювати. В першу чергу забезпечуючи робочими місцями наших вінничан, ну вже не тільки вінничан, тому що є переміщені особи, і платити заробітні плати.
Попри те, що у воєнний час ФОПів звільнили від сплати податків, експерти закликають не зловживати такою держдопомогою. У відносно спокійній Вінниці усіх, хто працює, закликають вчасно сплачувати податки. Ми, власне, прикладом маємо довести, що для того, щоб наше місце розвивалося, ЗСУ має обороняти нас, а ми маємо підтримувати ТИЛ. Тому сплата податків на сьогоднішній день вона є обов'язковою. Загалом у громаді майже 19,5 тисяч ФОПів, і несплата податків може завдати сильного удару бюджету. Вони сплачують десь в середньому біля 10 мільйонів гривень щомісячно. І якщо платники скористуються пільгою, то вінницький бюджет Вінницької ОТГ може недоотримати 9 мільйонів 683 тисячі. Негаразди, що спіткали ФОПів під час війни, обговорили на раді підприємців. Одна з найпоширеніших – нестача кадрів. Жінки масово виїжджають за кордон, а чоловіків від 18 до 60 років мобілізують. Та для деяких можлива відстрочка. Бронюванню підлягають працівники підприємств, які забезпечують потреби Збройних сил України, а також населення. І якщо ми беремо населення, це фактично всі наші підприємства. Вінницькі підприємці певні – у їхніх руках підтримка економіки. Тож, незважаючи ні на що, забезпечують робочі місця, виготовляють найнеобхіднішу продукцію та шукають шляхи співпраці із закордонним ринком. Сильна економіка – це якраз запорука успіху на фронтах. Зараз до української продукції дуже лояльні. Дуже лояльні. По-друге, зараз є великі бажання замістити російську продукцію українською. Дякую від імені Вінницького міського голови Сергія Мурнова, від Вінницької міської ради, за те, що ви зробили за цих 33 дні війни. Кожен на своєму напрямку. Ми це бачимо, ми це цінуємо. І дуже приємно, що ми злагоджено працюємо над тим, щоб і Збройні сили України, і територіальна оборона, і внутрішньо переміщені особи, і заклади медицини отримували те, що сьогодні вони вже мають. Україною, звичайно. Тому що є багато ще місць, які хотіла б відвідати, яких ще не було. І хочеться все-таки, щоб Крим був наш, і ми поїхали в Крим всі на відпочинок. Звичайно, Україною. Чому? Для підтримки нашої землі, нашої економіки. І для того, щоб коли приїдуть там знайомі за кордону, родичі, щоб показати їм, яка наша Україна, коли її відбудують. Це наша земля, хочемо побачити ці частинки України, де ми ще не бували. Україна дуже велика, красива і тут неймовірна природа. Я вважаю, що Україну треба вивчати, свою землю, і подорожую. І важливо подорожувати за кордон, тому що дивитися, як живуть інші, щоб не було інформаційного вакууму, як це є в деяких країнах. Ми якраз збиралися ось з хлопцем їхати теж у Львов, до Львова чи десь на Закарпатті, і не вийшло. Вона чудова, наша Україна. Тут треба подорожувати, і ще є багато чого побачити. Треба в Україну з'їздити в одне місце, яке зараз під окупацією – Мелітополь. Бо я там народився, і в мене там батько похований. В цьому році буде 20 років, як він помер. І мені треба цього літа туди з'їздити. Я сподіваюся, що до цього часу його звільнять. Думаю, що ми поїдемо в Крим. Першим ділом в Крим поїдемо. А потім поїдемо до Криму. Вже засумували за Кримом? І Крим український? Україною. Ми вже розмовляли вдома, в сім'ї. Живучи тут, мені вже 47 років, я можу сказати, що деякі регіони я навіть і не знаю. Тільки Україною. Люблю Україну.